Костроїцька Ауріка провела три бою, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєвудка Ліза провела чотири бою, от, і в фіналі програла, зайняла друге місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела три бою, зайняла третє місце. До змагань такого рівня всі готуються, от, тому учасниць, загалом учасниць було 274 учасниці, от, з всіх областей України, і всі дівчата були, ну, на належному рівні підготовки.